Исправляю лица. Давай, сперва чё? Сказати, якщо ви підпишетесь на інстаграм Вадим Бойс, то у вас сьогодні буде секс. Привіт, народ. Позвонили пацики, кажуть, типа, Дімон, виїжджай. Так що, треба зараз буде вдягнутись, взяти лясик і поїхати до скейт-парку. Що? Поїхали? Так, поки я вдягався, замовили гріпси від Armor Bikes. Зараз діє оцінка на все, так що кому що потрібно, пишіть мені у дірок. Вкладаю по декілька стікерів Armor до кожного замовлення. Так що зараз ще й на пошту заїдемо. Поздоровайся, Назар. Добрий день. Добрий день. Їдемо на пошту. Пазикам сказав, щоб посторожили лясик. А тут, короче, нова почта закрилась, переїхала. Зараз будемо їхати далі. Відправляю гріпси. У нас швидка доставка гріпс Armor Bikes. Ще трішки, і вон вже нова почта. Ми приїхали, там уже Ярик катає і Вадик. Вадик. Yeah. А ти щось будеш робити чи ні? Я... Так, треба теж розкатати зараз. Пацани подропали просто Максим з Назаром. Шапка, тип, так, що типа спаде щас, да? Чи ні? Постільочку. Постільочку з бані копіровав, наверно. Що, ми в стріт потім, чи ні? Я на виключусь немного. От. Нічого. Бо там ще якось холодно, я типа не успів розкататися, і мені якось банік погано дергається. Ну я зараз спробую. Зразу зробити. Просто незвично, типа відразу типа виїжджаю, типа і барспін. Та руки замерзли. Все, наконец-то зробив. Тепер нормально. Саня, грій руки. Спасибочки тобі. Пізня. Не пройшло і годи, да? Ні, ну що, ви розогрелись, типа, у мене руки замерзли. Замерзли. Ну все, ну хватить. Ну, тебе ночі отак треба будити, отак от. Должен отак про сьогодні вставати і робити бар. Типа, ще не відкрив глаза, а вже барспін йде. Блін, я б рулет сказати такий же самий хотів, ну їх розкупили. Це ще я розкупив. На біктось, так? Не помню. Дай мені свій лясик, я по висоті хочу попробувати рулет. Просто у Вадима руль вище, якось воно вдобніше. Ну не знаю, зараз спробую. Yeah.
лысый хвост. Сука, поколение не дало. Они убили. У нас вообще, кстати, одинаковые лясики, по сути, собраны такое. У Вадима покры широкие. У Вадима лучше. Так, ладно. Куда мы там едем? Это, кстати, те болты, что я казал. Блин, под спицы вообще круто смотрится. Це послуга. Вмієш розмовляти, ніхуя. Та вмію розмовляти. Просто я з вами то так розмовляю. Шатунами стрес, блядь. Сам катається на стрес, блядь. Цей на вілки вообще катається. Так. Ідемо далі. А взагалі, підписники, я вам хочу сказати, якщо ви підпишетесь на інстаграм Вадим Бойс, буде отут, внизу, то у вас сьогодні буде секс. Так. Що, може по трьошки оформимо заступ? Да. Не хочеш? Окей. Я не сорок. Ты Дима Бар, ты не сорок. Взял и что, сразу пятеро буду делать, наверное. О, як ястреб. Дропчик? Як ястреб на тебя говорил в прошлый раз? Дима, блядь. Да Бердичев он говорил. Дима, не, Дима Бердичев он говорил. Берди. Да не, я не сделаю, это ты сделаешь баню. Что, ты не сделаешь сюда баню? Не. Не, ну я, блин, ну як, сделаю, ну... Ну я еще покататься хочу, типа, с вами. Серьезные пацики с палкой идут. Давай, сперва чё? Ну и что такое? Педали на задней крутятся? Ты на фиксе, я не понял. На BMX, чё не крутится? Я не знаю. Сегодня стрит, надо было широкие штаны одевать. Ну. Все, кто в широких штанах, у тех большие писюны. Я в широких штанах, я маю мощный хуй. Один получается. Я приспустил сегодня штаны. Ну, тоже мощный хуй маю. Ну, так и его дыша, блядь, по колено. Еп! Так, хорошо. Бум! Такая шапка, блядь, я думал, она вообще... А штапочки слетели. Да у всех слетело. Аж две тапочки слетели. Ты не будешь? Давай тоже. Пятер. Бля, я не хочу. Что? Качество перчаток. Urban Planet. Urban Planet. Что такое? Поехал, давай. Тут ветер. Бля, я хочу скинуть. Блин, а я сейчас такая... Нажирался дома этих печень. Что-то такое. Лишь бы не приперло во время катки. Так аж дома печенюк нажирался с какао. Думаю, лишь бы не приперло. Лишь бы не... Да. Не какао. Едем дальше по спотам. Я так и понял сразу то, что Вадим едет на пик на клуб. Оце наклон, да? Оце наклоночка. Оце спотец. Щоб приїхали відпочити в магаз, в треш. І пацики тут, коротше, вже їдять, щось кричать на все. Боже, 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 боже,
это вот одна, и это котика. И это такая. Красиво, гарно, гарно. Назар, там написано, короче, это столик охранника. Назар охранник. Стил охраны. Анка, рассказывай, сколько сейчас коштує ось такий обід? 31 гривня 50 копійок. Нормально. Що тут, круасан? Круасан з шоколадом. Ничего себе. І чанкель. Нон-стоп? Так. Абалон. Назар п'є. Абалон. Абалон. От тебе що? Шейк. Шейк. І булочка Назара. Булочка Назара. Але у мене вже шоколад. Як названня влога прямо.